Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Завершення змагань першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у шведському Остерсунді. Обмін перемогами баскетболістів Сумдиву з Харківським політехніком у матчах шостого туру першості України у вищій лізі. Дві медалі наших борців вільного стилю на змаганнях розіграшу Кубка України. Нагороди легкоатлетів нашої області на змаганнях пам'яті заслуженого тренера України Сергія Опирайла. Вдалий старт національної збірної України з футзалу серед атлетів з вадами зору на чемпіонаті світу в Туреччині. Результати матчів четвертого туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка, нагадаю, по вівторках виходить за сприяння та інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Після сенсаційних виїзних перемог над лідером групи 1 вищої ліги Маріуполем у матчах шостого туру першості України уболівальники баскетболістів Сумдиу чекали від команди Ярослава Ковальова не менш вдалих розбірок з Харківським політехніком вже у домашніх матчах сьомого туру, які відбулися минулого вікенду. Політехнічне дербі в українській вищій лізі і справді виявилося видовищним і драматичним, але от результат цього двоматчевого протистояння виявився вельми банальним з огляду на очікування – 50 на 50. Суботня зустріч почалася потужним ривком господарів, які спромоглися виграти стартову 10-хвилинку з різницею у 12 очок – 27-15. У другій чверті харків'яни оговталися 20-15, у третій теж п'ятиочковий відрив на користь харків'ян 25-20 і лише концентрація зусиль у заключному періоді, який сумчани виграли 27-23, забезпечила команді Сумдиу підсумковий успіх 89-83. 30 очок Ігоря Стародуба – кращий показник у складі сумчан. Антон Решетило відзначився 11 підбираннями, Григорій Алтухов зробив 6 результативних передач. А от наступного дня політехнік Харківський вирішив дати майстер-клас результативного початку матчу своїм сумським колегам. І вийшло. 24-14 у першому періоді, а по ходу матчу різниця у рахунку сягала 14 очок. У другій 10-хвилинці сумчани майже надолужили втрачене, вигравши чверть 20-12. У подальшому лідер гри змінювався 6 разів. Сумчани мали 7-очкову перевагу, 6 разів рахунок був нічийний. За 15 секунд до сирени харків'яни забивають 3-очковий, який, власне, і вирішив долю цього протистояння, оскільки завершувалася зустріч серією невдалих штрафних. У підсумку невтішні для господарів паркету 73-72 на користь політехніка, який з 17 очками за крок до чільної трійки групи 1 вищої ліги. У баскетболістів Сумдиу на очко менше, вони сходинкою нижче на 5-й позиції і наступного вікенду на виїзді в Кременчуці Ярослав Ковальов і компанія у матчах 8-го туру першості України спробують приборкати одноосібного аутсайдера групи 1 Кременя КДЮ США-2. З таким же співвідношенням успіху 50 на 50 завершилися матчі п'ятого туру першості України з гандболу серед жіночих команд центрально-східної групи вищої ліги, у яких гандболістки Сумдиу приймали своїх сусідок знизу по сходинках турнірної таблиці одеську Південну Пальміру. У п'ятничному матчі одеситки святкували перемогу 38-30, а от повторний поєдинок, перший тайм якого виграли гості 15-13, завершився реваншем сумчанок 35-28. Тож команди зберегли свій турнірний статус-кво. Дівчата Сумдиу на четвертому місці з 5 очками, здобутими у 8 матчах. Південна Пальміра – одноосібний аутсайдер з 4 очками, набраними у тих же 8 поєдинках. Наступний суперник сумчанок – третій на сьогоднішній день команда центрально-східної групи «Миколаївська Ніка», актив якої 8 очок і виїзні матчі з якої гандболістки Сумдиу зіграють 27 і 28 грудня. Тим часом гандболісти RGM Group Сумдиу готуються наступного уікенду прийняти полтавських динамівців у матчах п'ятого туру першості України серед команд вищої ліги. Сумчани на позиції одноосібного аутсайдера з 2 очками за перемогу над броварським «Бувк-будівельником» «Динамо» сходинкою вище, здобувши у тих же 8 зустрічах 4 очки. Очолює ж турнірну таблицю запорізький «Мотор Політехніка» 20 очок за безпрограшну серію з 10 перемог.
Завершення змагань першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у шведському Остерсунді не стало успішним для українців. У індивідуальній гонці чоловіків Руслан Каленко 54-й, Артем Тищенко 74-й, Антон Дунченко 84-й. Естафетна чоловіча команда з Тищенком на першому і Каленком на третьому етапах фінішувала шостою, використавши 9 додаткових набоїв на 4-х і програвши норвежцям понад 2,5 хвилини. Що ж до українок, то друге місце Юлії Джими скоріше приємний виняток, аніж правило. Віта Семеренко 28-ма, Анастасія Меркушина 31-ша, Валентина Семеренко 57-ма, зробивши 5 невдалих пострілів і відставши від француженки Жюстін Бреза на понад 5,5 хвилин. Українська жіноча естафета у складі Меркушина, Джима, Віта Семеренко і Дар'я Блажко лише 9-та з відставанням у майже 2,50 від норвезького квартету. Вже у п'ятницю 13 грудня змагання другого етапу почнуться у австрійському Хохфільцені – спринт, персют і естафети. Серед тих, хто сходив на п'єдестал пошани на змаганнях розіграшу Кубка України з вільної боротьби, які 3-6 грудня відбулися в Києві, двоє випускників Сумського державного педуніверситету імені Макаренка. Ілля Арчая став кращим у ваговій категорії 86 кг, а Владислав Юн посів третє місце у вазі 125 кг, виконавши норматив майстра спорту України. Кілька наших земляків відзначилися нагородами всеукраїнських змагань з легкої атлетики серед юнаків і дівчат пам'яті заслуженого тренера України Сергія Опирайла, які перенесли в Суми у зв'язку з ремонтом столичного манежу школи вищої спортивної майстерності. Так, Дмитро Трогачов з обласного центру святкував перемогу у бігові на 3000 метрів 9 хвилин 6,62 секунди і 2000 метрів з перешкодами 6,07,67. Романчанка Тетяна Некроєнко на цій же дистанції серед дівчат вибрала бронзу 7 хвилин 54,44 секунди. Сумчанин Максим Штакін виграв 200-метрівку з результатом 22,49. Другою серед дівчат у цьому ж виді програми стала його землячка Діана Гончаренко 26,10. Замкнула трійку призерок на 200-метрівці сумчанка Анжеліка Рачковська. А ще одну срібну нагороду збірній Сумщині приніс романчанин Олександр Грінь у бігові на 60 метрів 7,22. Третьою у стрибках у довжину з результатом 5 метрів 27 сантиметрів стала конотопчанка Лариса Голубовська. Днями до старшокласників загальноосвітньої школи номер 2 обласного центру у рамках проєкту «Олімпік Леб» завітали срібна призерка Олімпійських ігор в Нагано біатлоністка Олена Петрова, яка очолює відділення наук України на Сумщині, а також лучники, чемпіон України серед юніорів Віктор Рубан і випускниця саме з цієї школи, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова. Тема зустрічі – психологічна підготовка спортсменів, а саме ментальний тренінг – це ціла система методів психологічної підготовки атлетів до відповідальних змагань, яка ґрунтується на системному вихованні і самовихованні. Школярі, що уважно слухали свого шкільного практичного психолога Аллу Науменко, вже мають певний досвід занять різними видами спорту і перші вагомі успіхи на обласних і всеукраїнських змаганнях. Мова йшла про певні види ментального тренування, зокрема про аутогенне, ідеомоторне тренування, уявну репетицію, ментальний і маготренінг, психотренінг вольової уваги, методи гіпнозу і медитацію, макетне моделювання дій тощо. Чотирма групами школярі спробували викласти на папері своє бачення найбільш ефективної психологічної підготовки до відповідальних змагань, визначивши ті чинники, які, на їхню думку, визначають успіх і ведуть до перемоги. Озвучили свої напрацювання, спробували пояснити, чому саме так, а не інакше, бачать вектор психологічної підготовки, навели приклади зі своєї спортивної біографії. А потім відбувся своєрідний майстер-клас, який для молодших колег провела одна з кращих лучниць Сумщини за її історію. Неодноразова чемпіонка світу і Європи, випускниця Сумського державного університету, а нині магістрантка СумДПУ імені Макаренка Поліна Родіонова. Розповіла, як почала займатися спортом після травми хребта у дитинстві. Чому обрала для себе стрільбу з лука. Як здобувала перші перемоги, як готується до змагань світового рівня, на що звертає увагу, а чого взагалі не помічає. Втім, зауважила, що дрібниці у спорті вищих досягнень надзвичайно важливі, адже саме з них складається вагомий успіх. Її слухали, затамувавши подих.
акумулюючи кожне слово, кожен рух. Адже зустріч зі спортивною зіркою світового класу відбувається далеко не кожного дня. На завершення уроку, присвяченого ментальному тренінгу у спорті вищих досягнень у рамках проєкту «Olympic Lab», подарунки школярам від олімпійців Сумщини. Сподіваюсь, побачене і почуте на цій зустрічі дасть свої плоди, і незабаром хтось з цих юнаків і дівчат буде ділитися з початківцями своїм досвідом спортивних перемог. Говорить о морально-волевых качествах спортсмена можно очень долго, но сегодня я поделилась своими самыми запоминающимися из моей личной спортивной жизни со спортсменами. И надеюсь, что им это очень поможет в их спортивной жизни. Національна збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору сформована на базі Сумського центру «Інваспорт» і очолювана викладачами педагогічного університету, заслуженими тренерами України Миколою Чхайлом, Ігорем Кравченком і Володимиром Гладовим, в Туреччині почала боротьбу за підтвердження свого статусу чемпіонів світу. Відбулися матчі трьох ігрових днів, і українці, які стартовий тур пропускали, здобули дві розгромні перемоги. Над господарями світового чемпіонату турками 3-0 і росіянами 4-0. У інших матчах, результати яких мені відомі, Росія переграла Іспанію 3-0 і Японію 3-1. Остання поступилася Туреччині 3-5, а Італія зазнала двох поразок – від Англії 2-4 і від Іспанії 1-5. Футзалісти Суми Хімпрома СДПУ перші серед команд Сумщини почали боротьбу за нагороди першості України у другій лізі. В суботу, 7 грудня, команда заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка, приймаючи столичну юрі-новацію, декласувала киян розгромом 10-0. У іншому матчі команд групи 4 Кременчуцька геологія з такою ж різницею у рахунку 11-1 не помітила на майданчику іншу київську команду до ЮСШ «Переможець». Після цього я б, відверто кажучи, замислився над зміною назви. Додам, що у другому турі саме геологія прийматиме сумських педагогів. І додам ще, що у 6-й з 7 груп, на які розподілені учасники першості України з футзалу у другій лізі, 4 винятково сумські команди, тож незабаром боротьбу на стадії групового турніру почнуть «Агросвіт Фудцентр Сумдиу-2», «Лекс ВСК», «Технологія» і «Тріумф Сігма». В зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини зіграні хоч і не всі матчі четвертого туру. У дивізіоні «Гол» технологія виявилася удвічі результативнішою за Суми Обленерго 4-2, а студенти-іноземці Державного університету зазнали нищівної поразки 0-12 від студентів педагогічного університету імені Макаренка. З огляду на турнірне положення команд після туру третього, найбільш цікавим матчем у четвертому турі мав стати поєдинок між «Спартаком» і «Фемідою Граном». Ви кажете, зустрічалися аутсайдери? То що ж, кожен з суперників цього протистояння мав чемпіонські амбіції, і лише певні обставини не дозволили командам опинитися вгорі турнірної таблиці. Перший тайм промайнув у обопільних атаках. І «Спартак», і «Феміда Граном» мали по кілька ледь не 100% моментів для взяття воріт, але до середини тайму забили по м'ячу. У складі синіх швидким голом на 3-й хвилині відзначився Дмитро Коломоїць. За «Феміду Граном» на 12-й хвилині забив Дмитро Супрун. Здавалося, на перерву команди підуть з рівними шансами на перемогу, але на 17-й хвилині шальки Терезів на користь спартаківців схилив таки Сергій Ретушняк, ефектним і невідпорним ударом під поперечину, вивівши свою команду в лідери. Що поробиш, але більше спартаківських голів у цьому матчі не було, як там цього не вимагала торсида синіх. Довгих 20 хвилин «Феміда Граном» вибудовувала результативну атаку і от нарешті спрацювало. На 45-й хвилині рахунок у матчі зрівняв Дмитро Супрун, оформивши дубль. 3 хвилинами потому примхлива «Фортуна» вивела «Феміду Граном» в лідери і зробив це неймовірним пострілом на завершення стрімкої контратаки Андрій Біланенко. «Спартак», аби уникнути небажаної поразки, грає 5 польовими і на 50-й хвилині матчу припускається 2 прикрих і, як виявилося, фатальних помилок. Спочатку голом відзначився кіпер «Феміди Граном» Андрій Марковчин, поціливши у незахищені спартаківські ворота, а кількома секундами пізніше щось подібне створив Андрій Біланенко, дублем поставивши переможну для «Феміди Граном» крапку 5-2. Вельми несподівано на чолі турнірної таблиці дивізіону «Гол» з 10 очками опинилися педагоги під прапором Суми Хімпрома.
У потилицю їм гаряче дихають технологія і Lex VSK Сумбут, які мають на очко менше, при цьому у останнього не зіграний матч четвертого туру з «Динамо». Матч у запасі має і агросвіт фудцентр «Сумдиву-2», який свій поєдинок четвертого туру проти зіркових перців проведе пізніше. Середина і низ турнірної таблиці сповнені інтриги і несподіванок, адже 6-7 команд мають рівні шанси зробити крок, а то й пару кроків вгору. Найцікавіший матч п'ятого туру наступної суботи – зустріч лідера і четвертої на сьогоднішній день команд – Суми Хімпрома СДПУ і Агросфіт Фудцентра Сумдиву-2. У дивізіоні «Сілвер» матчі четвертого туру відбулися по-бойовому. Студенти медінституту Сумдиву стали авторами справжньої сенсації, перегравши автомобіліста 3-2. Краснопільський «Явір» ледь стримав «Форза» 5-4. Тріумф «Сігма» провів у ворота сучасника «Калібра» 3 м'ячі, пропустивши раз, а Ярославна змусила «Оріона», якщо не плакати, то принаймні сумувати з приводу поразки з рахунком 3-5. Матч між «Сервіс Люкс» і «Олімпіком Меліос» мав дати відповідь на питання, а чи можуть перевізники повернути собі статус фаворита, який не підтверджувався 6 очками, здобутими ними у 2 матчах. Капітан «Сервіс Люкс» Віталій Пасько, опинившись у рамці воріт і здобувши шанс побути на майданчику продовж усього матчу, був змушений це зробити аж ніяк не з огляду на схильність до експериментів. Але саме цей факт багато в чому і визначив долю цього протистояння. Рахунок у матчі відкрили саме перевізники, і зробив це на 19-й хвилині Юрій Кобушко, пробивши з фланга у дальній кут воріт «Олімпіка Меліус». З відповіддю той не забарився, і за пару хвилин з центру вже починав «Сервіс Люкс» після удару Романа Єрьомінка. Відзначу, що перший тайм перевізники завершували на прапорці з 5 фалами, а отже дабл-пенальті, який на 24-й хвилині реалізував Руслан Костенко, став нагадуванням їм про коректність на майданчику. Минуло чверть години після продовження матчу у другому таймі, і Валерій Сидоренко ще більше ускладнив завдання для Віталія Паська і компанії. Певною мірою розв'язав його Сергій Жиловець, який на 42-й хвилині скоротив різницю у рахунку до мінімуму. Тож, хто ставитиме крапку у цьому протистоянні – «Сервіс Люкс», який прагне нічиєї, чи «Олімпік Меліос», який за крок від омріяної перемоги? Саме кіпер перевізників подарував суперникам шанс, порушивши правила у одній з атак. Постріл Руслана Костенка 6 метрів виявився не менш точним, аніж раніше з 10, і третя перемога «Олімпіка Меліос» виводить його на третю позицію турнірної таблиці дивізіону «Сільвер». Без поразок на сьогоднішній день 3 команди, при цьому «Олімпік Меліос» поступається «Явору» і «Оріону» за рахунок однієї нічиєї. Колеги по цеху «Автомобіліст» і «Сервіс Люкс» намагаються наздогнати тріо лідерів. Втім, за спиною останнього, з аналогічним неприхованим бажанням, студенти медінституту. Поза усіляким сумнівом, центральним матчем п'ятого туру наступної суботи стане поєдинок «Оріона» з «Олімпіком Меліос». Втім, якщо хтось завітає на зустріч «Явір Медінститут», то вражень і емоцій буде не набагато менше. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої декади грудня 2019 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт Рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!